Ситуація дійсно накалилася і буде ще накалятися, і якщо її не вирішити дипломатичним шляхом і за столом порозумінь, то насправді вона буде вирішуватися між людьми в спосіб, який далекий до, знаєте, культурного і такого спокійного. І це би мала розуміти польська сторона, яка сьогодні занадто мало зусиль витрачає, як на мене, ефективних дій для того, щоб врегулювати цю ситуацію. Тому що немає проблеми з українцями, немає проблеми з тим, що власне, нас з нашого боку є більше проблема саме в Польщі. Тому що десь до кінця польський уряд не хоче, власне, перевести цю проблему в кабінети, а ця проблема досі вирішується цими протестуваннями. До речі, вчора мала розмову з депутатами, яких я знаю в Польщі, і навіть з такими представниками місцевого самоврядування, з якими ми вже роками дружимо по групах співпраці, як вони ставляться до цих ситуацій. Дійсно, є багато хто, які просто вражені настільки, як вони, знаєте, ніби прокинулися з такого страшного сну, що виявляється, слід Росії так глибоко сидить у Польщі. Тобто, бо вони, коли це дивилися з боку України, то кожен думав, що це все Росії в них немає, але вона в них є. І друга це ситуація, що не всі поляки це підтримують. Однак від того, що вони підтримують чи не підтримують, нам поки що не легше. Ми, до речі, у вівторок матимемо на комітеті інфраструктури транспорту оновлені інформації і окремо ще раз розмову про кордон, про пункти, які вимагають від нас польська сторона, на які компроміси готова йти українська сторона для того, щоб рухатися далі і щоб наші перевізники продовжували здійснювати свої перевезення.